П'ятеро матерів чернігівських воїнів їдуть до Станиці Луганської – вклонитися землі, яку героїчно захищали їх сини і за яку вони віддали свої життя у 2014 році. Це перша така спільна поїздка, яка об'єднала мам, двох бійців 13-го батальйону територіальної оборони і трьох батальйону Чернігів, а також ветеранів цих підрозділів. В Станицю Луганську, там, де знаходився, воював мій син. Вже 3 роки і 3 місяці, як його немає. Дуже хотілося побачити ті краї. Він служив у Луганську, в самому Луганську. Я їздила на присягу, і так вийшло, що він під Луганськом, в Станиці Луганській, і загинув. Волонтери зібрали їхати, то вирішила з'їздити, поїхати, побачити, вклонитись землі, на якій він залишив своє життя. А це потрібно. Це, можливо, не так нам потрібно, як потрібно їм. Вони там, і, можливо, це їм більше потрібно, чим нам. Тому що живемо з тими думками, що вони там бачать нас, дивляться на нас, тільки сказати нам нічого не можуть. Особливу роль у звільненій обороні Станиці Луганської відіграв 13-й батальйон. Був період, майже місяць, коли підрозділ 1 утримував цей населений пункт. Згодом до нього приєднався й батальйон Чернігів. Тепер ветерани знов побувають у місцях, звільнених їх подвигами і зусиллями. Ми починали з Сосватова, Мілової, Білоуцьк, Старобільськ, Станиця Луганська, Петровка, Побєда. Ці населені пункти практично всі. Во всіх населених пунктах ніхто не вірив, що прийде українська влада. Настільки було обідно, досадно дивитися на людей, які знаходяться на українській території, і не вірять тому, що хтось їх збирається підтримувати. На даний момент огромна благодарність організаторам даної поїздки. Хочу сказати, що приємно, що мами поїдуть, подивляться на ті місця, там, де воювали їх синів'я. Ідея поїздки, яку організувала наша колега Тетяна Миргородська, захопила й об'єднала не лише родини героїв та ветеранів бойових дій. Бере участь у поїздці отець Роман Кіник, настоятель собору Святої Катерини. З самого початку бойових дій чернігівським воїнам безкоштовно надає транспорт підприємець Василь Курганський. Тож і цього разу він допоміг. Нам не прирікати. При агресії Росії ми зараз видавали автобуси великі, які возили безплатно ваших синовей. Ну, що я скажу? Ми з удовольствием, я хочу, щоб ви туди поїхали, так сказати, пообщались з ребятами, солдатами, замінили їм наше лицо нашого государства, флаги, вручили б ті ж потрепаними осколками, може, від вітру, щоб люди бачили і агресори, що їх заботяться матері, що освіжили, так сказати, пам'ять своїх синовей. Делегація матерів у Станиці Луганській перебуватиме протягом вихідних. Таку внутрішньоукраїнську народну дипломатію, яку беруть на себе матері воїнів, вони мають намір розвивати й надалі.